Юрій Іванович Гуреєв, митець і педагог, залишив по собі на землі добру, вдячну пам'ять. Юрій Іванович – це людина, яку неможливо забути. Дуже шкода, я зовсім недовго мала можливість попрацювати з ним. Але я не забуду це ніколи, тому що це такий для мене скарб, це таке, це такий досвід. І так як я продовжую займатися народною хореографією, я дуже сподіваюся, що він мені ще пригодиться. Олександра Делікатна після Подолянчика продовжує опановувати майстерність хореографії в Київському університеті культури і мистецтв. Цьогоріч за творчі здобутки Кабінет міністрів України нагородив її премією за особливі досягнення молоді в розбудові України. Саме Подолянчику завдячує Олександра своєю першою урядовою відзнакою. Я дуже щаслива, щаслива тим, що це настільки приємно розуміти, що те, що ти робиш, його оцінюють, що це бачить, що це важливо як для твоєї держави, як для твого міста. Про це говорив Юрій Іванович, коли працював в колективі, що головне завдання його не професіонала виховати, не професійного танцора, який там умопомрачительні трюки якісь робить, якусь техніку, а саме головне виховати достойного громадянина України засобами хореографії, засобами мистецтва, засобами українського танцю. Уже 7 років Іван Гуреєв очолює Подолянчик. Справу батька продовжує син. Разом з ним працюють його дружина і донька. Родині Гуреєвих вдалося перетворити Подолянчик на дивовижну сім'ю. Подібного колективу в Україні немає. Ми всі як одна єдина сім'я. Кожен допомагає одне одному. Педагоги – це наші батьки. І це якось сплітнює нас, зв'язує. Мені подобаються дуже танці. Я займаюся ними на протязі 10 років. Я цим живу. Для мене це все. Ансамбль «Подолянчик» за ці роки намагався традиції, які заложив Юрій Іванович в ансамблі «Подолянчик», продовжувати в своїх роботах в тій системі хореографічного навчання, яку створив Юрій Іванович. На базі балетмейстерських напрацювань Юрія Гуреєва в Подолянчику ще в 1999 році була створена хореографічна школа. Іван Юрійович і його помічники розвивають і збагачують досвід патріарха української дитячої хореографії, як справедливо називають Юрія Гуреєва в професійному середовищі. Тому не випадково, що Подолянчик продовжує отримувати найвищі нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.